Як врятувати країну та запровадити зміни? Реанімаційний пакет реформ представили сьогодні у Тернополі. Спільнота експертів та громадських активістів України об'єдналися задля поліпшення життя українців. Вони розробили дорожню карту реформ, де показали власне бачення проблем та покрокові завдання їх вирішення. Громадська позапартійна ініціатива «Реанімаційний пакет реформ» поєднує в собі роботу більше 70 громадських організацій та понад 300 експертів. Ідея такої організації виникла в січні минулого року на Майдані. Візит активістів у Тернопіль – це частина всеукраїнського туру. Загальний настрій по країні не дуже райдужний. Мені здається, люди відчувають, що зміни в Україні пробуксовують, і вони проходять не так швидко, як хотілося б. Ставлять дуже непрості запитання. Чому залишилася корупція? Чому, як і раніше, можна купити судове рішення? Чому, як і раніше, беруть хабарі на митниці і в податковій? Чому падає гривня? Чому? Чому на словах обіцяють децентралізацію і передачі більше влади на місця, а на ділі місцевим керівникам, як і раніше, доводиться випрошувати гроші в центрі? І так далі. Ми вважаємо, що в цей час, як ніколи, важливо, щоб такі люди, як ми, збиралися разом, визначали пріоритети і підказували чітко владі, на чому краще зосередитися. У Тернополі теж є свій проект «Реформування міста», розповів міський голова Сергій Надал. У Тернополі також є готові громадські ініціативи, які можуть долучатися до подібних заходів. У нас є розпочатий прекрасний проект зі школи молодого реформатора. Я впевнений, що ті молоді люди, які сьогодні беруть в ньому участь, це є майбутнє, яке сьогодні є тільки, скажімо так, початківцями, а в дуже близькому майбутньому це будуть чудові молоді кадри, які будуть готові працювати в новій державі, яка дасть їм можливість для того, щоб краще розвивати свої потенціали, свої бажання, свої можливості. Реформування сільських громад – те, з чого треба починати зміни в країні, вважає заступник голови облдержадміністрації Леонід Бицюра. Він запропонував створити в області Суспільну раду реформ. Ми пробували працювати з сільськими громадами. Питання дійсно доволі об'єктивне. Є прийняття закону про співробітництво територіальних громад. Фактично це лучше інструмент, звичайно, він був без значної мобілізаційної частини, але це був інструмент, який міг розрушити сільські громади, щоб почати кооперацію і співпрацю більш активно, ніж особливо. Активісти співпрацюють з парламентом. Зокрема, вони долучилися до розробки 29 законопроєктів, з яких ухвалено 14. Експерти реанімаційного пакету реформ виступають за створення нової системи антикорупційних інституцій і механізмів, прозорість державних фінансів. Загалом вони пропонують 18 найважливіших реформ у різних галузях. Ми створили такий майданчик, де можна об'єднати експертів в вузькій галузі, де можна зустрітися, де можна провести відкриту демократичну дискусію, де можна знайти експертизу, де можна залучити міжнародних експертів і депутатський корпус. І не просто займатися якимось аматорством, а власне писати законопроекти. Писати те, що, власне, буде ухвалено. Ініціатива відкрита для думок і пропозицій. Детальнішу інформацію про її діяльність можна знайти у соціальних мережах та на сайті платформа-реформ.орг.